ситуація, яка сталася сьогодні, ці події сьогоднішні? Ну, по-перше, події такі, що нагадують фактично провокацію, яку здійснила влада проти свого народу. І зараз надзвичайно напружена обстановка, яка вказує на те, що Януковичу всій владі треба просто піти у відставку. Ви володієте інформацією, скільки людей приїхало вже з Буковини? Ні, такої інформації поки що не володію, щойно тільки перейшов із адміністрації президента, де такі провокації мали місце від таких званих тітушок, які провокували силовий конфлікт. І наскільки ми розуміємо, він потрібен Януковичу для того, щоб вести надзвичайний стан. Але, слава Богу, питання якоби тимчасово вирішилося. Поки що ми тільки збираємо такі дані по кількості буковинців. І будемо відповідати для того, щоб їм дати можливість перепочити, попити кави, зігрітися і їсти. Як вже, скільки будуть стояти люди тут? Я думаю, що буде стояти добре, поки не буде повалений режим Януковича. Ну, це питання не одного дня. Так, звісно. Люди будуть стояти, ви переконані. Настрої людей такі, що вони будуть стояти доки, поки не буде повалений цей повалений режим. А ще не всі з області зараз доїжджають люди? Так, є інформація, що дуже багато мікроавтобусів, які якраз сформовані, їдуть сюди для того, щоб допомагати нам протистояти цьому режиму. А людям, які все-таки не мають змоги поїхати, що ви порекомендували на місця? Їм слід виходити в міста? Тримати є за нас. Але ці майдани площі повинні... Виходити на майдани в Чернівцях, виходити на майдани в районних центрах, оголосити загальну акцію протесту, бойкотувати все, що можна бойкотувати. Ми маємо оголосити загальну систему опору цій владі, тому що далі так бойкотувати це не можна.